Сполучені Штати розпочинають новий, чи не наймасштабніший в історії, виток торгувальної війни із ЄС. Із 18 жовтня Білий Дім запроваджує 25% ввізні мита на 150 видів європейських товарів. У переліку все – від сирів, оливок, вин, вовняних светрів до промислових виробів і деталей для авіабудівництва. Майже на 7,5 мільярдів доларів. І усе через протистояння Airbus із Боїнгом. Підвищення тарифів експерти пов'язують із надмірним субсидуванням європейського авіаконцерну з боку ЄС. Торік за позовом США Світова організація торгівлі визнала, що завдяки фінансовим вливанням Airbus отримав конкурентну перевагу над американським Боїнгом. І тепер Вашингтон прагне компенсувати свої витрати на підтримку вітчизняного авіаконцерну. Тим часом імпортери з ЄС і американські продавці європейських товарів уже підраховують збитки від майбутнього підвищення мит. Якщо ці заходи справді запровадять, це означатиме 25% здорожчання нашої продукції, а отже суттєве падіння продажу подекуди наполовину. Експорт нашого вина до Сполучених Штатів дуже зріс останнім часом. Це був фундаментальний маркет для наших виробників. І тепер, звісно, ситуація викликає острах. За 100 років у бізнесі ми пережили багато нещасть. Ми пережили велику депресію, дві світових війни та стихійні лиха. Але це буде найбільше нещастя з-поміж усіх.